Всім привіт! Ви на каналі VIVIS.UA, з вами В'ячеслав, і це нова гра в жанрі Souls-like Lords of the Fallen. Давайте разом її оцінимо. Розпочинаємо нову гру. After eons of tyranny, the demon god Adir was finally overthrown by humanity. Though fear of his terrible power endured. And so was formed the Hallowed Sentinels. Our duty being to stand vigil for signs of his return. Even exile to another realm could not silence the fallen god forever. And in time, Adir's malignant influence pervaded the world once more. In his hunger for vengeance, Adir orchestrated the return of his demonic army. Light was swallowed by shadow. And with it, hope. A new, grim champion arises. The Dark Crusader. And perhaps it will indeed come to pass that only they who shun the light in order to fight the darkness possess the power to defy a god. Минають віки, перетворюючи саму ману на віру. Але мало хто отримує откровення, яких так відчайдушно прагне. У боротьбі між божественними силами, чи є в смерті лише пішаками? Хоч плоть богів, хоч сама смерть, усе буде поглинуто. Бо вона має їсти. Forgive me. Ой, let's steer this weapon of deliverance to a worthier servant than I. Тому ти зазнав поразки. Law, the latest receiver of his grace.
Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly. And so does Aurea's wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon. Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders. Prove yourself worthy of this gift. Seek me in the bowels of the bridge. Our work is of the greatest import. Дивно, але тут поки що FPS доволі нормальний. В всякому разі воскресній гробниці. А в меню щось дуже-дуже таке лагало. Буду сподіватися. Просто щось в меню. О, надто навіть різка камера. Я таки би трошки... Так, для завдання короткого удару, ну, зрозуміло. Потужну атаку. А душі з них такі фіолетові випадають. Ні, все-таки камеру треба трошки сповільнити. Так, здається, буде трошки краще. Ми в якомусь, в якійсь гробниці, я так думаю. О, щось цікавеньке. Знесилений череп енергії. Можливо, у нас є, я так думаю, у нас нижня полоска в кутку. І показує нашу енергію. Так. А, таб. Так, як для лицаря, наш персонаж доволі швидкий. Але, звісно, це потрібно в правильні руки ще потрапити. О, ми повинні пройти крізь тіло противника, щоб забрати з нього душі. Так, не дуже зручно, як на мене. Спринт. О, це що таке? Угу. Три клавіші потрібно зажимати. Для того, щоб стрибнути. Але я не побачив би цю порушника присяги. Якби не впав у цю ямку. Так, стаміна в нас є. Ну, перестрибну. Якось темнувато, вам не здається? Ривок навколо ворога. Ой! Де ж тут, по суті, свої? Ривки я можу робити тільки, якщо зафіксований на якомусь противнику. Ну, це, звісно, що навчальний рівень. Так. Подивимося, що це за... Сангвінарій. Прилад для застосування цілющої крові п'єти. Збільшити рівень сяйва, щоб підвищити прозорливість. Хм. Як бачите, гра має офіційну українську текстову локалізацію, за що велика дяка розробникам.
Что у нас ще тут є? Два житєдонні камені. Напевно, їх можна... Це... Розхідні предмети. Житєдонні камені зцілюють. Кубка каміння мани відновлює ману. А що за черепи роблять? 200 балів енергії. Одягнуті ми в сет священного лицаря. Дає він нам певний захист від фізики, від священної магії, вогню і виснаження, напевно. Так, а це що? Граната. Пляща вибуває в мить удару, завдаючи шкоди від вогню. Це якщо в мене 3. Ні. Так, трошки зцілюємося. Так, дистанційний бій. Натисніть 2, щоб вибрати режим дистанційного бою. Натисніть контра, щоб виконати снаряджену дистанційну зброю або каталізатор ЧО. Усі дистанційні атаки споживають боєприпаси або ману. У різних типів боєприпасів і заклять різна вартість. Прикольно. Використовуючи луки, арбалети і метальні предмети, утримуйте контрол, щоб залишатися в режимі дистанційного бою. У меню швидкого доступу показано, як перемикатися між різними типами боєприпасів. Використовуйте клавіші, щоб швидко зробити постріл, і Shift, щоб націлитися через приціл. Якщо ви зафіксували ціль на ворогі, обидві варіанти спрацюють як швидкий постріл. Тобто, немає сенсу перецілюватися в бою. Так, використовуючи каталізатори, утримуйте Ctrl, щоб залишатися в режимі дистанційного бою. У мені швидкого доступу показано, яку кнопку натиснути, щоб накласти кожне із заклять. Закріплюйте закляття за кожною кнопкою через мені спорядження. О, а це ліхтар наш. Так, 2. І... От невеличка граната. Вони у нас, звісно ж, не безкінечні. А ну сюди я підійти можу. Ага. О, там у мене якась штука є. Це ось для того, щоб... націлитися. Подожди. Ага, отак. Що це? Дерев'яний хрест. Що він нам дає? Це якийсь розхідний матеріал чи що? Ага, це зброя взагалі. Має більшу фізичну атаку, меншу вагу, ну ладно, подивитися. Якийсь, як на мене, надто швидкий наш персонаж, ну нічого страшного. Що? Так, увімкніть убральний ліхтар за допомогою 1 і підніміть його за допомогою контра, щоб проходити шляхами, доступними лише в Умбрі. Тобто нам потрібно ось такі головоломки, так би мовити, виконувати. В Умбрі тут от взагалі якось. Це. Метелик позначає цікаві місця Умбри. Виберіть убральний ліхтар і подивіться сюди. Я взагалі бачив трейлери, де показували цю механіку і думав, що взагалі тут потрібно буде по всьому рівню ходити отак із ліхтарем, видивлятися, де ж тут якісь схованки, сховані в паралельному світі цьому. Виявилося, їх хоча б позначили. Умбральна сутність. Можна її
Ага, атакувати, поки я в цьому режимі, я не можу. Це я, типу, атакую, але нічого не відбувається. Ну, пройдемо сюди. А, ні, отак. Комбінація атак. Усі атаки, зокрема ближнього дальнього бою, можна поєднувати для створення унікальних комбо. Крім того, можна динамічно перемикатися бойовими стійками за допомогою тап. Експериментуйте, споряджаючи різну зброю ближнього і дальнього бою, щоб створювати унікальні стилі гри. Ну, так би мовити, всі послідовники Dark Souls намагаються придумати щось новеньке. Або удосконалити вже те, чого досягли фроми. Ну, тобто я можу взяти зброю в дві руки, наприклад. Атакувати. Не сказав би, що сильніше. Ага. Бачите, там, де немає метеликів, ніяких цікавинок, здавалося б, і немає. Зцілення. Сангінар є основним інструментом зцілення, який автоматично перезаряджається під час шривання. Він доступний у предметах швидкого доступу, його можна активувати. Також є додаткові предмети, які можна також споряджувати і використовувати. Ну, сангінар я вже і так вибрав. Виберіть умбральний ліхтар за допомогою клавіші та підніміть за допомогою Ctrl. Здійсніть розкол, утримуючи Q, щоб перейти до умбри. Обережно, вийти з умбри можна лише в певних точках. Ага, це на той рахунок, якщо у нас якась локація недоступна нам по типу. Так, ну, добре. О, так. О, тут світліше набагато. Щоб я не брали, оберіг від виснаження. Так, виривання душі з перешкод. Виберіть умбральний ліхтар і підніміть його, натиснувши Q, і виберіть душу з захопленої цілі за допомогою правої клавіші. Це ось ця штука. Це, так би мовити, відкриває нам прохід. В умбралі у нас тут чомусь, я так думаю, половина хп лише. Так, виривання душ з ворогів. Можна з них вирвати душу. Поки душа ворога поза тілом, атакуйте її, щоб завдати шкоди через виснаження. Атакуйте виснаженого ворога, щоб завдати йому максимальної шкоди. Спробуємо. Ага. Ага, він ніби впав. І поки він оглушений, ми його атакуємо. Так, ще одна душа. Довгота анімація. Виривання душі ворога споживає заряд виривання душі. Щоб відновити заряди душі, потрібно виривати душі з якихось пухирів. Висмоктування також забезпечує додаткове виснаження здоров'я та збирання енергії, залишеної ворогами навколо.
Це зациклись, так? Нічого не побачив. Так, щоб відновити заряди. Не із цих. Не на праву клавішу, а на ліву. Ну, це така собі спецмеханіка, напівмагія. Тут багато цих пухирів. Ваше здоров'я виснажується в разі входу в Умбру або під час виконання певних дій за допомогою умбрального ліхтаря. Виснажене здоров'я можна відновлювати, завдаючи шкоди ворогам. Проте ви миттєво втратите його повністю, якщо самі отримаєте удар. Ого, це явно не для мене. Так, а бекстебнути його можна було? Схоже, що ні. Ну, це не дуже хороша механіка, я думаю, що потрібно через противника проходити для того, щоб зібрати з нього душі. О, а він що? Я його не добив. Це що таке? Ні. Напевно, потрібно вирвати з нього душу. Квінтесенція святості. Не зовсім зрозуміло, скільки тут цих зарядів у ліхтаря. Я за один пухир перезаряджаю його. Не схоже. Що цікаво, що наш персонаж буквально відродився і всі ці речі вже знає. О, можна штовхати. Потім колись розберуся. Так, тривале перебування в Умбрі робить вашу присутність усе помітнішою для її мешканців. Що довше ви перебуватимете в Умбрі, то небезпечніші істоти полюватимуть на вас. Ого. О, це якісь... Так, так, так. Не треба мене бити. А, в мене заряд цього. А ну іди сюди. Я з нього що-небудь висмоктав чи ні? Не зовсім зрозуміло. О, не всі оці трупи, так би мовити. Трупи.
ні ударити не можу нічого. Ні висмоктати з нього душу. А, це з тебе її потрібно витягти. Ага, відкрили ворота. Що ще цікаве можна побачити? Можливо, десь стрибнути вниз можна. Лялька виходу з умбри. Металіки показують, що тут повинно бути щось цікаве. Ну, добре. Біжимо далі. Потім розберусь. Я повинен був завдати йому удара ногою. Кинутий червоний гай. А це, напевно, останки. Позначають місця загибелі попередніх ліхтарників. Після активації вони використовуються як точки відродження у випадку смерті в Умбрі. Активовані останки дозволяють переміщувати між ними та викликати інших ліхтарників у режимі багатоквадратської гри. Тобто, багаття. Продовжуємо нашу подорож. Щоденник Тацитуса. Мапа Морнстеду. Пошарпаний щоденник, багато сторінок якого відсутні. Цей щоденник належав Тацитусу, безстрашному досліднику і картографу, який мандрував заклятими землями та краями далекими за їхніми межами. А тоді нарешті дістався Морстеду. Лише щоб так ніколи й не вийти з нього з цього королівства. Мапа Морстеду, де позначено деякі найвизначніші місця у зруйнованому королівстві. Чутки ліхтарника, надані вам дізнавачем Дайнмаром з темних хрестоносців. Технію хрестоносця елітний військовий орден на службі церкви Оріванського Сяйва. Поширюють вчення церкви та сяючого бога Уріуса. На задньому боці чоток викарбовано короткий напис «Очисть 5 маяків». Збільшує так, реліквія для вдосконалення сангвінарії. Умбральний ліхтар. Ліхтар, створений Молгу, останнім із нагутів. Містить дивне голодне світло. Голодне світло, що дозволяє обраному носію не лише входити до Умбри, прихованого царства поза аксіомою, і маніпулювати нею, а й навіть воскресати після смерті. Це що таке? А, це фарби для кастомізації нашого персонажа, так би мовити. Це емоції. І це все, що в нас є. Блокування противнику. Лицар святого плоту Отто. Перший міні-бос. Парирування атак. Ну я, чесно кажучи, цьому не надто добре. Хороший. Мене він також вибити може. Yours.
Трамп. Жнець світла. Ну, це, напевно, буде наш фінальний бос. Чомусь мені так здається. Думаю, що в мене буде достатньо сил, щоб його здолати. А, у нас же ж два життя. Give me that ramp. О, ліхтар йому подавав. Що то за дивна фігура була, котра прийшла туди з такою кістлявою рукою. Якщо ви загинете в Умбрі, усю вашу наявну енергію буде скинуто на місці вашої смерті. Ви можете відновити скинуту енергію за допомогою умбрального ліхтаря, наблизившись до неї та натиснувши Е. Але стережіться, якісь вороги можуть підібрати її раніше за вас, і вам знадобиться перемогти, щоб повернути енергію собі. Проте, якщо ви знову помрете в Умбрі, до того, як заберете скинуту енергію, і буде втрачено назад. Як завжди. Спокій нам тільки сниться. Так. До сьогодення отримав забрати втрачену енергію. Що саме цікаве, цього противника вже немає тут. Він, напевно, буде як Дахака переслідувати нас на протязі всієї гри. Якесь відгалуження. Здарта шкіра. Напевно, якийсь інгредієнт. Пройти туди я не можу, так, да? Дивно. О, це якісь ворота. Туди потрібно зайти в інший світ. І пройти. Ну добре, потім колись повернусь. Умбральні паразити можуть симбіотично зливатися з іншими створіннями, захищаючи їх або надаючи додаткові сили. Виберіть умбральний ліхтар за допомогою 1 та знайдіть паразита за допомогою контра. Висмоктуйте силу з паразитів за допомогою клавіші, щоб знищити їх. Ага. Оп. Знищив. З паразита енергія випала. Іноді метелики показують на те, що ваш шлях в Аксіумі заблокований, але в Умбрі щось є. Перейшовши в Умбру, зафіксуйте ціль на елементі довкілля за допомогою середні клавіші, виконайте виривання душі з цього за допомогою Ctrl, щоб прокласти собі шлях. Потрібно... Ну, добре, зараз вбігаю ще. Мапа покинути червоного гаю. Так, сюди нічого. І тут також немає проходу. Потрібно йти в Умбру. В такому разі можна буде потім повернутися до того. Ха-ха. Такий собі міст.
Добре, все-таки збігаю, подивлюся, що ж там за двері то такі були. Ай, не піддаються. Шкода. О, а це хто такий? I always wondered if there were. Завжди було цікаво, чи є інші. Ти, мабуть, вважаєш, що цей ліхтар лише інструмент, яким можна користуватися, як заманеться. Постався до нього легковажно і незабаром переконаюся, що це зовсім не так. Запам'ятай мої слова. Я не знаю, хто ти, і мені начхати. Але, здається, Адир відзначає тебе, як найбільшу загрозу для Рогарів. Це добре для нас обох. Я кинув виклик волі богів та королів. Кожний вчинив би так само, якби хоч трохи відчував, що таке свобода. Останки Ханнелори. Кожне багаття, кожні останки має власне ім'я. Фрагменти подій, здебільшого болісних, які трапилися в минулому в Аксіомі, можуть з'являтися в Умбрі як стигми. Спочатку здійсніть розкол і перейдіть до Умбри, потім націльтесь на стигму і виберіть умбральний ліхтар, щоб відкрити фрагмент минулого. Болісні події, як то кажуть. Він збиває мені. Ага, поки в ліхтарі немає енергії, я не можу використовувати його спецабілку для того, щоб витягти душу із того противника. Можна повернутися на місце бою. Не знаю навіщо. Трошки. Це щоб вийти з Умбри, але можна. Ого. Усіх там багато. Цілювання камера, звісно, не фонтан. А, їх все більше і більше стає. Енергія з нього не йде.
Думав, можливо, їх можна противників витягувати енергію з них і заряджати ліхтар. Я, напевно, просто не зовсім зрозумів механіку. Ага. Просто невдоладна стіна. Сильно відскакує від стін. Напевно, потрібно. Ну, а там нічого цікавого, здається, немає. О, скринька. Тут там по мені метає. А що, в скриньки нічого немає? Куда? Тут же не прибили. А, можна відновлювати ману. За рахунок оцих же ж. Камінці. А це що таке? Оберіг від виснаження. Бляшанка з порогом, що надає підвищений захист від виснаження. І від вогню. Так, якось потрібно обманути їх. Воу-воу. Там ще на горі вон той. До нього ж, напевно, якось можна дістатися. Чи тільки стріляти. Так, турбинка з боєприпасами. Там щось упало. О, він сам до нас зліз. Тут є щось цікаве. Чи це просто подивитися? О, а це ще що за чорт? Якийсь вогняний. Так, бекстебочок не працюють, чесно. Ну, якийсь елітний ворог, напевно. Спробувати його виснажити. Ай. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А можна полегше? Так,
парувати його. Парирувати. Ах, мінус одне життя. Удалося таки. І тут ще й місце для Умбри. Для виходу з Умбри недалеко. Ну, погляну заодно. Можливо, щось цікаве є. А це що таке? О. Він кудись туди полетів. А тут ще є така драбина. Вона кудись нас приведе. На дох вибралися. Нема боєприпасів, типу. Шкода. Ну, більш нічого, здається, не бачу. А, сюди ось можна перебратися. Тут мені кидає. Що тут випало? Знесилений череп енергії. Це ліхтар можна за... Переджувати сокира кривавого мучителя. Не вистачає параметру інферно мені. Щоб ним скористатися. Ще розбитий меч, ну він погірше ношу. Так, добре, потрібно бігти. До виходу рухатися далі. Це валюту вони дають. Я подумав, що перезаряджають це. Ну, ні разу не спалилися, хлопці. Що ж ти за метелик, що нас веде? Так, розхитування та удар в спину. Сильно послабте стан ворога, підійшовши до нього ззаду та привівши повністю заряджену важку атаку. Коли стан ворога буде послаблено, його можна похитнути, виконавши заряджену атаку ще раз. Натисніть поблизу ворога, щоб похитнутися, щоб виконати жахливий удар. Ну, критнути, тобто. Ой, мене тут. Ну. А я хотів парирувати його. Ну що ж, не вдалося.
бальзам проти вупиків ще дістав. Так, я думаю, тут уже неподалік. Або хаб, або ж босс. Якісь ворота. Не піддаються поки що. Біля останків я можу повернутися у реальний світ? Чи так і далі буду в Умбрі, поки не знайду перехід? Зараз дізнаюсь. Ні, повертаюсь у реальний світ. О! А я думав, що тут якась штука є. А, тільки в Умбрі потрібно з ним взаємодіяти. Чому можна? Я ж тут неподалік від багаття. Що це дасть нам? Якийсь перехід. І до чого він веде? А, все, я так би мовити його скинув вниз. Драбина якась, так? Можливо, дарма. Де засів? О, зараза, збив мене. І що це буде? Правильне око заряджено Еліарда. Як подивитися? Чого він задихається? Добре, здається, я дослідив усе тут. Так, продовжуй. Не сказати, що вони надто складні. Так. Я тут знайшов, що в мене є якісь метальні камінці. Ай. Та напевно, щоб збивати ось такі. Перстень шахтовласника.
Куди мені його поставити? Що він дає взагалі? Стара потьмяніла каблучка збільшує максимальну витривалість і швидкість відновлення. Один з кількох однакових перснів, що носила невелика група багатих вельмож і комерсантів, які спільно володіли шахтою безфасітний клубок і керували нею недбало та безжально. І, напевно ж, кудись спорядити потрібно. Не можу сюди спорядити. Сюди. А, ось куди. Добре, це корисний баф на відновлення. Ага. В умбрі води немає, так би мовити. Цікаво, якщо я відпустю... Якщо я відпущу умбру, я просто загину. Ну і опинюся знову ж таки в умбрі. Так, ранець з боєприпасами. Водоспад. Лавопад. Тобто. Так. Тось... Ага, гарчать. Я ж чую, що гарчать. А, це їх в ролику було видно. Коли... Наш герой помер. Вони його оточили, коли його головний противник скинув. Так. Бинти пілігріма і каптур пілігріма. Якась броня. Промахнувся, бо ми надто близько стояли. Так, а де це я взагалі? Дошка. Який шорткот відкрили. А, зрозуміло. Я сюди і йшов, так би мовити. Потрібно озиратися на гори. Можуть бути якісь корисні речі. Потрібно не боятися цього парирування. Якщо навіть одразу не виходить це до кінця, то можна потренуватися. Але оце часто перемикання. Не надто. Ну, вода. В воді я вже був. Священний оберіг, напевно, захищає від святої магії. Ані, просто стрибаємо. Що буде на горі?
ні, сюди пройти не можу. А, це ще повернутися. Не розкусив одразу. А, це NPC, я думав, ворог. Якщо цей ліхтар пробуде в тебе достатньо довго, ти зрозумієш, що історія завжди повторюється. Не хочеш постійно ходити тим самим колом. Навчись робити висновки з невдач. А, це він підійшов до того противника, в нього кістлява рука. Умбральний ліхтар вібрує та світиться особливим кольором поблизу умбральної клумби. Стоячи на умбральній клумбі, виберіть умбральний ліхтар і спрямуйте його і втримуйте для порощення паростків останків. Паростки останків слугують точками відродження в разі смерті в Умбрі. Ага, в реальному світі ми потрапляємо в Умбру завжди. І не можемо в ньому померти до кінця. А от в Умбрі вже повністю помираємо. Цвітіння в темряві досягнення таке отримав. Можу навіть покращити персонажем. Ні, спритність, ні, стійкість. Завжди. Корисно. Мати хорошу стаміну. І в житті, і в грі також. Ага, туди ще можна кудись піти. Я дав тобі більше вказівок щодо Умбру, ніж будь-хто давав мені. А тепер ти маєш знайти власний шлях і триматися подалі від нього. Тут ось. Ключ від моста потрібен. Така розвилка, я так розумію. Нема тут важіля ніякого. Та я знайшов уже вашу умбральну клубу. Ось така палаюча локація. Гра, звісно, вельми красива, я б сказав. І стиль цікавий має. Ну що ж, на цьому моменті вогняному я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових цікавих та хороших іграх на каналі ViaVisio.